Завдана шкода Національному природному парку Залісся у Приварському районі перевищує 88 мільйонів гривень через викиди забруднюючих речовин і знищені дерева внаслідок обстрілів РФ, повідомила Державна екологічна інспекція столичного округу. 18 серпня 2024 року внаслідок російських обстрілів у парку виникли 4 осередки лісових пожеж. Екологи виявили понад 1500 знищених дерев, зокрема зазначили, що на площі 2,6 гектарів було пошкоджено 1662 дерева до ступеня припинення росту. В Україні запрацювала база даних лабораторій з оцінки шкоди довкіллю, яка збирає дані для оцінки збитків, завданих російською агресією. У серпні 2023 року тодішній міністр охорони навколишнього середовища Руслан Стрілець зазначив, що Росія завдала довкіллю України збитків на 2 трильйони гривень.